Запоріжанка Світлана, аби підготуватися до Різдвя на новорічних свят, вирішила придбати штучну ялинку. Каже, товар замовила в інтернеті. Втім, його так і не отримала. Натрапила на онлайн-шахраїв. Мене попросили переслати завдаток. А ялинка коштувала 850 гривень, завдаток був 350 гривень. Я вагалася, але автор почав писати, що йому пишуть інші люди, що хочуть придбати ялинку, що він не може чекати. Ці маніпуляції на мене подіяли. Я переслала 350 гривень. Мені сказали, що завтра мені відправлять цю ялинку. Мені нічого не відповідали, і я зрозуміла, що це мошенники. А це жителька Вільнянська Тетяна. Побачивши знижки на речі в інтернет-магазинах, також зробила замовлення і втратила гроші. Це була страничка в Інстаграмі, і я вирішила, чому б ні. Я хотіла заказати собі курточку зимню і подумала, що якраз це хороша можливість. Узнавала якісь моменти, я так розумію, що це був або продавець, або консультант. Вона мені відповідала все время і перевела гроші на їх банківську карточку. Вона мені написала, що хорошо, гроші ми отримали, чекайте відправки. Жінки розповідають, після того, як перерахували гроші, продавці на зв'язок з ними не виходили. А обіцяний товар так і не дочекалися. Я нікуди не зверталася в поліцію, тому що сума не дуже велика. Воно не коштує мого часу. Я зробила для себе висновок, що на неперевірених сайтах не потрібно вносити завдаток. Я знайшла сайт кіберполіції, я написала, зайшла, у них можна було електронно подавати заявлення, написала письмо з детальним описанням, вони мені відповіли вже. Я потім ще пішла непосередньо в відділення поліції в Запоріжжі і написала, навіть в два обратилась відділення, написала заявлення. Якщо беремо відсотковому співвідношенні, це найбільша категорія злочинів, саме шахрайств, вчинюється під приводом покупки товару якогось в мережі інтернет. З початку року відкрито 147 кримінальних проваджень за фактом онлайн-шахрайств. Кіберполіція співпрацює з єдиною міжбанківською асоціацією. Завдяки цій асоціації ми можемо оперативно розуміти, куди були перераховані, на які рахунки грошові кошти потерпілих з метою подальшого притягнення осіб до кримінальної відповідальності швидшим шляхом. Максим Буряк каже, перш ніж купувати товар в інтернеті або перераховувати кошти, треба перевіряти всю інформацію про отримувача, зокрема в Google, чат-ботах або на сайті кіберполіції. Та особа, якщо в неї потрапило у халепу або відносно неї були скоєні певні протиправні діяння, можуть подзвонити за цими номерами телефонів. Також можливо написати звернення до електронної поштової скринки. На сайті кіберполіції є посилання, яке називається «Зворотній зв'язок». Після чого, після переходу на посилання, ми переходимо, є система StopFraud. Якщо особи бачать в інтернеті оголошення, наприклад, з продажу якоїсь побутової техніки, наприклад, на сайті OLX, вона може скопіювати це оголошення та відправити до системи StopFraud. І система відповість, чи є воно шахрайським, відповість, наскільки воно є небезпечним. Маргарита Галіч, Андрій Варіонов, Геннадій Корчененков, Суспільне новини, Запоріжжя.